Цього року на свято зібралися не лише численні віряни, що живуть у прилеглому мікрорайоні, а й багато гостей. За богослужінням також молилися представники влади. Після цього урочистого моменту окропив усіх святою водою та звернувся до людей, вітаючи усіх з великим християнським святом. І глави смія сокрушай по воді. Після освячення водоймища туди пірнали всі охочі. З-поміж них були й такі, хто чинить так щороку для самоочищення. Кажуть, що сповнюються у день хрещення Господнього Божою благодаттю. Хрещенські купання киян у районі Оболоні давно вже стали традиційними.